В Білгород-Дністровській міській раді на 14 червня призначено засідання 33-ї позачергової сесії. 12-го числа депутати зібрались на постійних комісіях. Питань у порядку денному більше 30. Та, як зазначає Олег Крамар, усі вони важливі. Ви знаєте, ці питання вже як би такі вже старі, вже як у нас прийнято говорити, з бородою вже два місяці не можуть. Це і реформа медицинська, а присоєднання Мозлєвської ОТГ. Это и о том, чтобы дать возможность повысить тарифы на обслуживание ЖЭО. Речь идет не о тарифах, а идет просто приведение в соответствии к нормам, там, зарплаты. Ну, уже все об этом знаете. Ну, такие. Ну, и ряд вопросов, которые необходимы. Это и субвенции нужно нам принять, которые нам дает область. Мы их почему-то отказываемся. Это глупости большие. Это и по освіті, это и по спорту, это по всем, и по дорогам. І ось члени постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, транспорту, зв'язку та управління комунальною власністю майже в зборі. Для кворума не вистачає одного депутата. Однак вирішили питання заслухати. А вже згодом, коли колега прийде, приймати рішення. Спочатку говорили з приводу збільшення чисельності апарату виконкому на 2 штатні одиниці. Далі розглянули програму поводження з твердими побутовими відходами. Вся відповідальність по роботі. Организация работы сбора, переработки, утилизации, она ложится на местное руководство. Поэтому мы такую программу разработали на исполкоме, мы ее погодили и вам выносится для решения, для задержания. Если говорить основные такие ключевые моменты, здесь есть раздел по раздельному сбиранию, вторым серебряным, то есть мы будем внедрять раздельный сбор. Така ідея до вподоби членам комісії. Долунали пропозиції, аби в подальшому нові контейнери, які встановлять для розподілу сміття, не були пошкоджені вандалами. Обговоривши цей проєкт рішення, депутати його підтримали та погодили до розгляду на сесії. Далі говорили про обслуговування мешканців Мозлєвської ОТГ у міській багатопрофільній лікарні. По суті, городська профільна комісія оказує медицинську допомогу в структурі подорожжя оздоровительним учреждениям. Якщо брати статистику, ми просто просматривали, аналізували, жителі інших територій, які допомагають нам на лікування по близькості розположення по тяжкості патології, за 16-й рік 1500 чоловік з цих територій отримали лікування в городській лікарні, за минулий рік, за 17-й, порядка 2000 чоловік. Депутати погодили і це питання та винесли на сесію. Цей день засідали і члени постійної комісії з питань законності, регламенту, депутатської діяльності, захисту прав громадян. По моєму мненню, одним із важливих питань, які потрібно розглянути, це питання бюджету і програми фінансової підтримки комунальних підприємств. Але ми повинні всі розуміти, що питання эти нужно рассматривать все под очень тщательной призмой и не допускать. И более того, нужно вопросы не только принимать, а и проверять использование этих денежных средств. Як зазначає Віталій Граждан, щодо бюджету, то безумовно необхідно приймати субвенції. Однак у цьому проєкті рішення є підпункти, з якими депутати не згодні, а тому планують на сесії висловити свою думку. Хотів би відмітити, що в праві депутатів приймати рішення, або не приймати рішення. І, ну, я не знаю, критикувати депутатів за те, що вони не підтримують якесь рішення, але це називається наплівати на закони України про місцеве самоврядування України і про статус депутатів місцевих рад. Зачем тут потрібні депутати, щоб мовчки підтримували питання, з якими вони не згодні, або вони все-таки потрібні не, ну, просто для галочки, для того, щоб виконувати свою функцію, для того, щоб ізучати питання на комісіях, як ми зараз це і робимо. Вот, а потім на сесії висказувати мнення і підтримувати, або не підтримувати, якщо ми з ними не згодні. Отож, як підготуються народні обранці до найближчого пленарного засідання та як пройде сесія, дізнаємось вже 14 червня. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.